Неякісний ремонт і грубощі наостанок. Маріупольчанка заплатила за лагодження пральної машини, але майстер не впорався з проблемою. Виправляти помилку відмовився у нецензурній формі, а згодом взагалі перестав відповідати на дзвінки. Як домогтися справедливості у такій ситуації? Розбиралась Анна Мальцева. У пані Наталі зламалася пральна машина. Жінка розповідає, через кол-центр викликала ремонтника. Згадує, майстер спершу шукав вирішення проблеми в інтернеті. Потім покуперсався у приладі, запевнив, що він справний та взяв за роботу гроші. Я включаю її на стірку і опять вибиває той самий предохранитель. Ми йому дзвонимо. Він говорить, я вже в місті, я приїду завтра. Завтра муж йому дзвонить. Він говорить, я вечором буду. І все. Зв'язь пропала. Аби знайти недобросовісного ремонтника, подружжя знову звернулося до кол-центру. Там відповіли, що вплинути на майстра вони не зможуть, адже знаходяться у Києві та надають роботу дистанційно. Обурені люди знайшли майстра через соцмережі та вимагали зробити ремонт якісно або ж повернути гроші. Проте порозумітися не вийшло. Ти що думаєш, ти мене спугав? Так у тебе нічого не вийде. Якби ти думаєш, що ти самий крутий чувак в цій житті. Не треба мене просто так. Поліція там. Ти що, в натурі? Ніяких гарантійних талонів чи документів майстер не залишив. На дзвінки більше не відповідає. Аби притягти ремонтника до відповідальності, Наталя звернулася до правоохоронців. Звернення у Лівобережне відділення поліції з приводу невиконання усного договору з ремонту техніки знаходиться на розгляданні поліції. Встановлений законом срок, буде прийнято рішення та надана письмова відповідь заявнику. Один з варіантів рішення – це заявнику буде необхідно звернутися до суду. Фахівці наголошують, аби мати змогу захистити свої права в суді, треба завжди брати письмове підтвердження виконаних робіт. Радимо всім споживачам, щоб вони звертали увагу на те, щоб їм завжди обов'язково видавали розрахункові документи. Звісно, без документів, без розрахункових, без чеків та без квитань, ці вирішення питання – це дуже складно або навіть неможливо. Чи звертатися до суду Наталя поки не вирішила, тим часом викликала іншого майстра. Той пральну машину полагодив та видав письмову гарантію на 6 місяців. Анна Мальцева, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».